Слава Богу, дорога церква. Я вдячний, що Бог нам дав можливість всім тут бути, і що Бог дав мені можливість сказати це слово, яке вже довший час на моєму серці. Наша ціль, як християнами в цьому мірі, в цьому світі, це жити, прославляючи Бога, всі його закони робити, спасати самого себе та інших людей спасати, інших людей знаходити. І ми отримуємо наше спасіння через нашу віру та через наші діла. Наша віра без діл мертва, та наші діла зовсім без ніякого смислу, якщо в нас немає віри. І як ми живемо між народом цим, в Америці чи де ми в світі, між християнським та невіруючим народом, це має великий вплив на спасіння наше та на спасіння інших людей. Я хотів би прочитати місце Слова Божого, це від Филип'ян, 2 розділ і 14 вірш. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. Додержуючи слово життя та похвалу, мені в день Христа, що я не біг даремно, ще працював недаремно. Я також хотів би прочитати місце, це Євангелія від Матфія, 2 розділ, і з першого вірша я буду читати виборочно. З першого вірша. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу. І питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зору його, і прибули поклонитися йому. І з дев'ятого вірша. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось царя, що на сході вони бачили. І йшла перед ними, як аж прийшла та і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Нам в цьому світі ріга та темряві, нам треба, як віруючі люди, бути іншими від світу, і нам треба сіяти, як записано в Филип'янах в 15-му вірші. Нам треба бути в цьому світі, але не бути частиною цього світу, не бути з світу. Я хотів розказати одну подію на моїй роботі. Я один день робив, я роблю в християнські кафешки, і не було крапко зайнято, було ще дуже рано, була субота. І один мій колег, я бачив, стояв трошки, він трошки далі, він мене робить. Він не робить на той самий стейшн біля мене. Я бачу, що він стоїть, нічого не робить, людей багато, роботників багато, нема роботи. І я сам все робив, то я покликав його до себе. І ми помаленьку ми розмовляли, ми говорили за прості речі, за роботу, за школу. І помаленьку наша мова, він сам невіруючий. І наша мова помаленьку пригодила до релігії, до нашої віри. І він перед цим приглашав мене в кінотеатр. І я відказався. І він казав, і це вже не перший раз, що я відказувався з ним кудись їхати. І він сказав, чому завжди, що ж така з тобою проблема? Завжди, я тебе завжди прошу, і думаю, що ми дружимо. Я завжди тебе прошу поїхати зі мною, ти ніколи не їдеш. І я сказав, я християнин, мені там ніякої пользи нема, і це для мене не добро. І він сказав, це ж християнська кафешка, тут всі християни. А чому ти лучший за всіх? Яка тобі різниця? І це позаставило мене подумати. Ця розмова. Я побачив, що невіруючі люди бачать християн по-іншому. Якщо християни, в які він думає, що християни, поводяться так, то він думає, що це так і всі, і це так і правильно. І коли християнство більше вже впливає, коли світ вже замість християнства впливає на світ, вже світ впливає на християнство, і це вже стає норма. Ходити в кінотеатр і всякі інші недобрі діла. І те, що раніше було гріхом, вже стає нормою. І бути віруючим вже стає легко і вільно, бо вже менш забороненого. І коли таке стається, то для невіруючих людей, я ж сам це бачив, вже вони бачать, що тільки через віру вони спасуться, і що віра вже це не таке важливе. І я прочитав місце з Матвія, за коли мудреці знайшли Христа через зорю. І я хотів би провести цей приклад для нас, щоб ми були як ця зоря, через яку люди могли знайти Христа. Але як ми можемо бути ця зоря, щоб привести людей до Ісуса правильно, по правді? Перше, я хотів би сказати, щоб ми відрізнялися від невіруючих людей, від світу, через нашу мову та через нашу поведінку. Бо чи ми живемо на світі, щоб показати, що християнство це таке легке, це таке вільне, що зовсім нема турбот в ньому. Нам треба бути обережними в наших словах та ділах,
Бо коли це стає нормально, що ми просто стаємо ближчими до світу, то ми просто стаємо ближчими до світу та ближче до темряві. І ми не сіяємо, як нам треба. І я хотів би прочитати місце так само з Євангелії від Матвія. Це буде 12 розділ із 36 вірша. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Так як мій колега, він думав, що ходити в театр для віруючих людей – це нормально, і це, ну, нема, це, я не скажу, не полезно, нема ніякого поганого там. Я ще з ним раніше за цього бесідував за наші слова. Я йому сказав, як віруючий, я теж не можу говорити ну, нечисті слова. І це йому аж було шок. Він сказав, то ж всі тут це говорять, це ж навіть не таке велике діло. І це теж, ну, я подумав, що я бачу, який вплив вже світ має на християнство. І як вже так легко бути віруючим. Як вже я казав, коли те, що раніше було, те, що в світі стає прийнято в християнстві, то різниця між світським життям та духовним стає меншою. Темрява стає ближче до світла, і світло стає далі від світла. І невіруючі думають і бачать, що якщо тільки повірюють, то спасіння буде. Нам треба сіяти, як Христос, як ця зірка, і людям добру правду провести, а не обманти гріх. Мій другий пункт, я хотів сказати, що ми, як ми можемо відрізнятися від світу, це щоб ми не бігли за тренди і за тим, що світ хвалить. Я хотів би ще одне місце з Євангелії від Матвія прочитати. Це 6 розділ і 24 вірш. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Як я говорив раніше, є різниця бути в світі та бути за світом. Коли людям стає головним те, що в світі, і то вона стає світа. І коли невіряча людина це бачить, що ця людина така сама, як мене, яка різниця, що він віруючий і я не віруючий, то це вже не добрости, це вже неправильно, бо спасіння і вона не получить, і ти сам не получиш. І ми не можемо йти за Христом та в той самий час бігти за земними речами, які прославлять самого себе. Щоб бути добрим прикладом і світити, нам треба не ходити з грішником, але бути біля них та відкрити справжнє християнство, що Христос справді вчив, і не скрити правду за наші діла, щоб ми знали, що через діла і через віру ми отримуємо спасіння. Замість мати, щоб ми мали рол-модель на землі, треба, щоб нашим прикладом завжди був номер один був Ісус Христос. І щоб ми робили, що прославляє Його, а не те, що буде прославляти самого себе за людину. Ми можемо показати приклад християнства в світі, якщо ми відрізняємося від світу, якщо ми не такі, як всі. І це дуже важливо, бо навіть це може бути через маленькі речі, як через одяг, і навіть, як я говорив раніше, за поведінку. Бо наша поведінка багато за нас скаже. Те, що в серці, завжди вийде навнутр. І якщо нам головна ціль – то прославити себе, то ми будемо, як і всі на цьому світі. І між світом та небом різниця стає менше і менше. І зірка сіяє вже і менше. Третій мій пункт. Я хотів би поговорити за ту тему, яку наші браті завжди наголошують. Я думаю, що це дуже важлива тема. Це тема, я хотів би, щоб ми відрізнялися від світу, нам теж треба відрізнятися від музики і через медію. Як ми відносимося до таких речей. Я хотів би коротеньке місце з Колосян прочитати. Це третій розділ від 16-го вірша. Колосянам 3:16. Слово Христове нехай побуває в вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Наша музика має великий вплив на наш духовний стан. І якщо ми слухаємо невіруючу музику, нечисту музику, то це тільки робить нас зло. Бо якщо ця пуста музика стає дуже важлива для нас, і ми це вже нас, ну, нам дає удобно сказати, то
то ми просто стаємо ближче від світу та далі від Бога. Світло стає менше і менше, і темрява стає більше і більше. І нам треба через всі наші речі, всі наші тіла прославляти Бога. І це дозволить нам бути світлом в цьому світі і сіяти. Сіяти. Якщо ми поводимося як усі, і вони побачать, що між нами різниці нема, що ми так само, як усі, то їм стає легше стати віруючим, бо вони бачать, що якщо я просто скажу, що я вірю в Ісуса Христа, то я такий, гей, так само, як і він. І ж нас різниці нема. Я спасений, і він буде спасений. Але це справді неправда. Пусті речі, які не прославлять Бога, можуть тільки одне інше зробити. І це проти Бога повести. І якщо ми відкрито прославляємо Бога в світі, і ми йдемо по наших ділах, як всі люди, то і якщо ми не йдемо по наших ділах, як всі люди, то люди це можуть замітити і бачити, що цей християнин йде по-іншому. І це може це допоможе відкрити правду. І що хоч люди скажуть, нам треба жити, про як Ісус скаже, що Бог нам скаже, а не як світу подобається. Мій четвертий та останній пункт, я хотів сказати, як ми можемо відрізнятися світу і світити, це бути справжніми дітями Божими. Через всі наші діла, де ми є, що ми робимо, щоб ми не забували нашу одну ціль на землі – спасти себе і спасати всіх біля нас. Якщо ми не добрий приклад Ісуса Христа, ми не тільки самого себе не спасемо, а інших, а тільки зробимо погане. Бути іншими від всіх – це важливо, бо це робить різницю між правильним та неправильним, землею та небом. І нам не треба боятися, що люди на землі скажуть для нас. Нам треба боятися, що Бог може зробити і що Бог сказав. Я хотів би ще один приклад короткий привести, де в дані часи, раніше, коли кораблі, човни їхали в темноті, коли був шторм, коли була буря, їм ставили вогники. І ці великі вогники, і той вогонь, їм допомагав знайти берега і їх захищав, бо вони знаходили сховище, safe haven знаходили. Але це користували ще люди недобре, бо деякі люди так само вогники сіяли. Але це вело цих човнів в скелю, і вони розбивалися, і так і грабували. Я хотів би, щоб ми, як християни, були як ці добрі вогники, але не як ці погані. Щоб ми наше світло правильно користували, і тільки людей вели до сховища, до спасіння. Де ми є, чи на роботі, чи де ми вчимося, щоб ми були справжні діти Божими, і тільки давали світло людям. Слава Богу. Амінь.